Наші діти на карантині. Зараз не час бути байдужими і ризикувати найціннішим. Мама – це приклад. Покажіть дітям, як правильно мити руки. 30 секунд, ретельно, з милом. І як правильно чхати, прикриватися ліктем, а не долоною. Це прості правила для безпеки родини. Зізнаюся, діти вдома – це справді нелегко. Але потрібно дотримуватись режиму. Зарядка, правильне харчування, домашні завдання, ігри та здоровий сон. Карантин – це не канікули. Діти мають навчатися далі. Просто зробіть вдома найкращу школу в світі, де можна, приміром, гладити кота, коли робиш уроки. А на перерві подивитися мультфільм. Якщо ти побачила тривогу в маленьких очах, обійми і поясни, що боятися нічого. Але здоров'я та безпека наших дітей – найголовніше. Будьте уважними до себе і до своїх дітей. Потурбуйтеся про дітей вдома. І все буде добре. Я лікар-педіатр і сьогодні хочу професійно заявити – не займайтесь самолікуванням. Це може зашкодити вам і вашим дітям. Частіше мийте руки. Не виходьте без потреб з дому. Якщо ви гуляєте з дитиною, уникайте натовпів. Будьте з нами на стороні лікування. Не будьте на стороні хвороби.